Майдан Свободи в Харкові є однією з найбільших площ Європи. Мене завжди вражали його розміри – неповних 12 гектарів. І скільки це взагалі футбольних полів може вміститися на цьому величезному клаптику міського простору. Коли ти знаходишся там, то тебе вражає цей масштаб. Ти відчуваєш себе такою маленькою, але водночас розумієш, що якщо ти разом з іншими людьми, то ви творите справді велику силу. Щодо останнього, щодо цієї сили людей, які збираються разом у просторі, то я б хотіла згадати одне із інтерв'ю, яке ми провадили в рамках проєкту «Голоси супротиву і надії» під час протестів, які отримали назву «Євромайдан», а згодом «Революція Гідності». Це інтерв'ю було записане у Харкові 8 грудня 2013 року. Саме тоді, коли протест набував своєї уже другої фази після побиття студентів Беркутом. І тоді на питання, що є символом Євромайдану, викладач університету, він відповів, що, безперечно, Майдан Свободи, той, який у Харкові, який обнесений кліткою, сіткою. Тоді харківська влада, в принципі, зробила неможливою участю містян і містянок у протесті на Майдані Свободи. І сам по собі це класний, символічний, реальний простір. Така собі свобода в клітці, свобода від людей. І в перші дні, коли можна було ще пробитися на ту площу, що це було трошки інакше, ніж у 2004-му, пригадує оповідач. А сьогодні протест перенісся до пам'ятника Шевченку. І, власне, у Харкові, так само, як і у Львові, площа перед пам'ятником Тарасові Шевченку була одна із ключових локацій, де розвивалися події зими 13-14 року. І, власне, цей пам'ятник Шевченка і площа поряд із ним, знову продовжую цитувати інтерв'ю, це символ певної боротьби, палкого ставлення до всього, до несправедливості. Отож, ми розуміємо, що міський простір дуже конкретний. Простір, чи то простір свободи у випадку Майдану в Харкові, чи то у випадку площі поряд із пам'ятником Тарасові Шевченку, може бути простором спільнодії. Простором, в якому містяни і містянки заявляють не тільки своє право на місто, а й право на визначення того, яке майбутнє вони хочуть разом будувати. Вітаю! Мене звати Наталя Отріщенко, і сьогодні ми говоримо про те, чим є міський простір, які форми він приймає і те, кому він належить. Що взагалі відбувається між будівлями у місті? Минулого разу ми дуже багато говорили про архітектуру, про те, в який спосіб ми взаємодіємо із нею, як ми визначаємо її функції, як ми її змінюємо в залежності від того, що ми хочемо робити в цьому просторі і які наші ідеї із ним пов'язані. Однак місто – це не тільки камінь, місто – це теж той простір, який знаходиться між камінням. І в класичному розумінні Рене Декарта цей трьохвимірний простір, він виражений через систему координат, і в принципі він є таким нейтральним. Це свого роду вмістилище для речей, людей, які в цьому просторі так чи інакше під дією сили гравітації змушені взаємодіяти і рухатися. І, власне, архітектор Єн Гел, вводячи поняття життя між будівлями, зводить його до усіх способів і видів діяльності, які містяни і містянки можуть здійснювати. А саме, це рух, це зупинка, це спілкування, розвага, відпочинок. Тобто дуже різні форми взаємодії, а також індивідуальної дії, яку ми можемо реалізовувати в цьому просторі. Однак ми теж розуміємо, що простір він не є однорідним. Так, як вважав свого часу Декарт. І навіть класична фізика, вона переглянула свої уявлення про простір, в тому числі завдяки Альберту Айнштайну, який довів, що простір він не є рівним, однаковим в будь-якій своїй точці, що він здатний змінюватися, викривлятися поряд із надважкими об'єктами. Відповідно, у соціальних науках ми теж розглядаємо простір як неоднорідний, як простір, який є наповнений символічно, і який також здатний змінюватися, переосмислюватися, який теж є активним учасником наших безпосередніх взаємодій. Сьогоднішня лекція зосередиться на трьох основних темах.
Ми поговоримо про те, як ми спільно, соціально витворюємо простір. Ми поговоримо про те, якими є різні простори у місті. І врешті ми завершимо темами протестів. І чому протест відбувається саме у цьому спільному міському просторі. У соціальних науках ми розглядаємо простір як продукт взаємодій. Тут значною мірою завдячуємо філософу і соціологу-марксисту Анрі Лефевру, який у своїй праці «Виробництво простору» запропонував тріаду. Тріаду, через яку, власне, цей простір і витворюється. Вона передбачає наявність так званих просторових практик, тобто нашої повсякденної діяльності, яка відбувається в цьому просторі, репрезентації простору, тобто тих чи інших образів і уявлень, які творяться так званими професіоналами, умовно кажучи, архітекторами чи архітекторками, містопланувальниками, авторами і авторками карт, які роблять безпосередньо мапування цього простору і в такий спосіб його легітимізують. І також простори репрезентації, тобто певні культурні практики, які в цьому просторі відбуваються, символічні, наповнені певним значенням. І культурні образи, які, відповідно, цю просторову реальність вхоплюють. Про культурні образи, наголошую, ми поговоримо наступного разу уже. Відтак, простір перестає бути свого роду нейтральним вмістилищем, а постає як процес, як результат постійних дій і взаємодій людей. Але також, як ми знаємо, ця мережа взаємодій включає також матеріальні об'єкти, включає також наші ідеї щодо того, в який спосіб цей простір має бути організований. Ідеї Анрі Лефевра згодом розвинув інший географ та урбаніст Едвард Соджа, який запропонував ідею тріалектики простору. Вона поєднує простір матеріальний, простір фізичних об'єктів, його суб'єктивне осмислення дієвцем чи актором, людиною, спільнотою, а також поєднання цих двох перспектив – фізичного простору і його осмислення. Знову ж таки, я наводжу цитату тут Едварда Соджі з його книги «Постмодерні географії», в якому він говорить про дві ілюзії щодо простору, які існують у нас як у людей, у суспільства. З одного боку, ми мислимо про нього як про такий непрозорий простір. Він є поверхневою фізичною сутністю. Або ж навпаки, ми сприймаємо його як чисту ідею і репрезентацію. І ці дві перспективи, просторова непрозорість і максимальна прозорість, вони блокують третю можливість. Можливість бачити простір одночасно як умову і як результат людської діяльності. Знову ж таки, подібно до того, як ми говорили про архітектуру, що вона твориться людьми і згодом формує нас як людей, і згодом змінюється нами як людьми, подібно і в простір є результатом наших соціальних взаємодій, згодом починає в певний спосіб нас визначати те, що ми можемо і не можемо робити в тих чи інших просторових умовах. Але також ми, як люди, маємо здатність змінювати. Маємо те, що в соціології називається агентністю, здатністю впливати на ті чи інші події, втілювати власну волю, діяти відповідно до власних уявлень і цінностей. Взагалі, оце тертя між агентністю і структурою, забігаючи наперед, скажу вам, що це одне із ключових проблемних протиставлень у соціальних науках, де, власне, ми є визначені тими соціальними обставинами, в яких ми існуємо, а де ми можемо діяти відповідно до власної суб'єктності. Коли ми думаємо про організацію простору у місті, то я пропоную мислити через низку перспектив. В першу чергу ставте питання про те, кому цей простір належить. Ми можемо думати про те, що простір належить комусь конкретному, конкретній людині, інституції, групі людей. Або ж він може не належати нікому. Або принаймні нам так видається з першого погляду, що він нікому не належить. І ця проблема нічийного простору, вона також і розмиває відповідальність за цей простір. Тому питання приналежності і питання відповідальності тут є взаємопов'язані. Якщо ми думаємо про те, що цей простір належить комусь конкретному,
ми теж очікуємо, що цей хтось конкретний буде нести відповідальність за те, щоб цей простір функціонував так, як належить. Мав відповідний вигляд, підтримувався. Якщо ж ми сприймаємо цей простір як нічийний, відтак за нього не відповідає ніхто. І цей простір в підсумку стає занедбаним, його просто розтягують на шматки, відповідно приватизують якісь окремі групи інтересів. Або ж він просто випадає, стає такою свого роду чорною дірою у місті. Відповідно, мислення про приналежність простору, то чи завжди це буде конкретна інституція чи людина? Чи ми будемо мислити про цю приналежність як приналежність до спільноти, приналежність нам як містяна? При тому, що в мене не буде амбіції забрати цей простір виключно собі. І оця, власне, напруга, яка існує між приватністю, нічийністю і колективністю, здатністю вкладати в цей простір, навіть розуміючи, що він належить не тільки тобі, і що ти мусиш його ділити з кимось іншим, це є одна із ключових вимог міського життя, яка це міське життя і формує. Так само мислення про простір передбачає спільності і розрізнення. Ми маркуємо простір як такий, який належить певним соціальним групам. І тут ми переходимо в цю тему міських студій, яка дуже активно розпрацьовується дуже різними дослідниками, тема міських сегрегацій і розрізнень, коли ті чи інші соціальні групи отримують чітку просторову локалізацію, і, відповідно, будь-які спроби втручання в цей простір, вони можуть бути проблемні. Ми можемо думати тут про міські банди, які покривають собою певні території, і, відповідно, будь-які спроби рухатися на чужу територію можуть тягти за собою певні конфлікти, включно із насиллям. Ми можемо думати про те, що простір маркується як чоловічий або жіночий. Відповідно, ті чи інші групи, чоловіки чи жінки, мають або не мають туди доступу. Ми можемо думати про паби, як свого роду традиційно чоловічі простори. Ми можемо думати про косметичні салони, які начебто є жіночими просторами. І, відповідно, якщо та чи інша людина заходить в цей простір, вона може бути або прийнята як своя, або ж навпаки сприйнята як чужа. Відповідно, ці просторові розрізнення, які, здавалося б, є дуже абстрактними, водночас є дуже конкретними. І ми їх розуміємо тоді, коли ми порушуємо ті чи інші правила взаємодії у місті, правила взаємодії у міському просторі. Однак ключове розрізнення і ключова дихотомія, яку ми використовуємо, коли ми говоримо про простір, це розрізнення між приватним і публічним. Власне, це розрізнення тягнеться через дуже різні контексти, через дуже різні тексти, дуже різні обставини. Ми дивимося на те, як міняється конфігурація приватного і публічного при переході від державного соціалізму до капіталістичної економіки, в який спосіб змінюється розуміння того, що є моїм і не моїм. І, власне, уроки пандемії теж показують нам, що приватний простір є дуже важливим, але наскільки нам потрібен і простір публічний. Я пригадую фото порожніх парків і порожніх вулиць, які для мене були таке свідчення смерті міст, якщо використовувати термінологію Джейн Джейкобс. Власне, міське життя, воно можливе в цьому спільному просторі. І те, що ми, як містяни і містянки, можемо існувати як спільнота, в тому числі і результат наявності у нас цього спільного простору. Метафора порожнього парку чи порожньої вулиці, власне, говорить нам про трагедію цього публічного простору, який ніким не використовується, який в один момент стає порожнім, який не є підтримуваний за рахунок людської активності. Ми розуміємо, що спільний простір – це теж простір конфлікту, адже дуже різні люди означають дуже різні інтереси. І кожен з цих інтересів має різну можливість бути втіленим. Умовно кажучи, якщо ми маємо інтереси великого забудовника, який має багато ресурсу для того, щоб втілити власне бачення у просторі міста, і ми маємо інтереси невеликої групи людей, яка, можливо, має менше ресурсу. Відповідно, оця напруга і боротьба означає те, що дуже часто
той чи та, хто має більше ресурсу, відтак має більше можливостей для того, щоб диктувати місту, як йому розвиватися. Відповідно, втручатися в публічний простір, забирати його собі, робити його приватним. Ми, як містяни і містянки, водночас маємо інші типи ресурсу. Ми можемо об'єднуватися, ми можемо мобілізувати інформаційні ресурси, соціальні ресурси, культурні ресурси, які допомагають нам у цій символічній боротьбі за місто, навіть в тих ситуаціях, коли ми маємо менше ресурсу економічно. Індивідуалізація у суспільствах призводить до того, що ми втрачаємо публічні простори. На думку соціологів Річарда Сеннета та Зігмунда Баумана, сприяє занепаду публічного життя і публічної культури саме оця індивідуалізація, атомізація. І відтак в місті ми втрачаємо ті простори, які колись були спільними, і їм на заміну приходять інші місця. Першим типом, згідно із ідеями Річарда Сеннета, є місця, які породжені модерністськими проектами, так звані монофункціональні простори міських площ, офісних будівель, громадських споруд, які є непривітними і недоступними. Ці простори, які задумувалися під одну дуже конкретну функцію, у підсумку перестають бути залюдненими. Адже та візія, яку закладали творці цих просторів, вона в певний спосіб не справдилася. Подумайте теж про ці величезні простори офісів, які в часі пандемії стали порожніми. Подумайте про площі, знову ж таки, які стали порожніми через те, що вони задумувалися як простір маніфестації ідеології і простір спільної дії великої групи людей. Відтак, наскільки зручними є великі площі? Згадаємо ще раз Майдан Свободи в Харкові. Як багато соціальних взаємодій ми можемо у ньому творити? Та частина, яка є зеленою, поряд із університетом Каразіна, вона є набагато більш соціально активною. Поряд з деревами люди спілкуються, відпочивають. Ця зона має більше людського масштабу, у ній хочеться залишатись. В той час, як величезна бетонна площа, вона відштовхує. Подумайте теж про погоду у плюс 35. Не конче приємно там знаходитись. Тобто сам дизайн міського простору, він пропонує нам якісь можливості для того, як у цьому просторі існувати і взаємодіяти. Інша перспектива, яка сприяє занепаду публічних просторів, згідно із Зігмундом Бауманом, це простори споживання. Коли вся наша міська активність зводиться лише до обміну, зводиться лише до того, що ми купуємо щось. І тут можемо подумати про кафе. Кафе, які починалися як простори публічні, простори публічної сфери. Тобто, власне, інший німецький соціолог Юрген Габермас, я його ще не згадувала в цьому курсі, однак саме він запропонував ідею публічної сфери, яка виросла фактично як ідея саме із просторів кафе. Чому? Тому що це був простір, де люди могли вільно спілкуватися, де існував діалог на рівних. Власне, ідея Габермаса полягає в тому, що публічна сфера, вона передбачає цю розмову з рівних позицій. Однак, чи справді ці позиції є рівними? Чи справді всі мають доступ до культури кафе? Якщо ми подумаємо про цю культуру в 19 столітті, з якої, власне, і виросла публічна сфера як ідея, то це чоловіча культура. І це культура середнього класу, культура буржуа. Наскільки в цю розмову включені представники інших соціальних класів? Жінки. Це питання теж лишається відкритим. І якщо ми зараз подумаємо про кафе, які присутні в публічному просторі, звичайно, це приємно посидіти в затінку, в оточенні приємної зелені з чашечкою кави. Але теж можна думати, що дуже часто ці простори розміщені на тротуарах. Ці простори війшли в міський простір, який був спільним, відтак приватизувалися, відтак стали доступними лише для тих, хто може собі дозволити цю чашечку кави. Як багато місць у місті, де ми можемо вільно взаємодіяти, при цьому без потреби споживати, без потреби купувати щось. І, власне, одна із історій навколо Євромайдану як протесту, це була
спроба сказати про міський простір, як про простір, який є не тільки комерційним. Про центральний Київ, де не потрібно мати новорічну ялинку і ярмарку. Де ми теж, як містяни і містянки, маємо право збиратися задля того, щоб взаємодіяти або висловити своє невдоволення щодо тих чи інших політичних рішень. У розрізненні між приватним і публічним просторами завжди є транзитивність. Існують якісь простори, які знаходяться ніби поміж, які є водночас приватними і публічними. В місті такі простори – це, наприклад, простори дворів, чи під'їздів, чи врешті-решт балкони, які, здавалося б, є частиною наших помешкань, однак які так яскраво відображають оце тертя між приватністю і публічністю. Хтось готовий їх склити, хтось готовий їх перетворювати на склади речей, хтось бачить в них додаткову кімнату, хтось бачить в них простір, де ми вже є у місті, де ми, в принципі, можемо з цим містом уже взаємодіяти. І, відповідно, ми бачимо місто, і місто бачить нас. Власне, ці дуже різні простори поміж, вони є дуже цікавим об'єктом для дослідження і для мислень. Адже, власне, всі ці можливості переходу, вони проблематизують ті дихотомії, які ми використовуємо для того, щоб пояснювати цей світ. І чим більше ми будемо проблематизувати ці розрізнення, чим більш критичними ми будемо до того простору, в якому ми є, і чим більше питань ми будемо до нього ставити, я впевнена, що ми будемо здатні перетворити ці простори, які є для нас чужими, на простори, які є для нас своїми. До розмови про простір міста я б хотіла додати ще декілька концептів. Один із них – це поняття гетеротопії Мішеля Фуко, якого ми вже згадували на попередній лекції про будівлі. Топос – це місце. І якщо ми думаємо про топоси в соціальних науках, то безпосередньо згадуємо про утопію. Тобто уявний ідеальний простір суспільний, тобто простір організації і людей, і місця, як його уявив Томас Мор. Більше того, утопії часто це міські утопії. Згадаємо «Місто сонця» Томмазо Кампанелли. Ідеальний простір, який існує виключно в уяві. Його свого роду запереченням став жанр антиутопії, який, по суті, породив величезну кількість літератури, художніх творів, які свого роду вказують нам на певні страхи щодо того, як може розвиватися наше суспільство. Гетеротопія – свого роду інший простір, поняття, яке пропонує нам Мішель Фуко, це простір, який існує ніби поза звичним порядком, поза звичними уявленнями щодо того, як ми цей простір, інший простір навколо себе використовуємо. Власне, це простори переходу, лімінальні простори. Простір карнавалу, який просто виривається із звичного нам повсякдення. Простір цвинтаря, який є водночас місцем для живих і для мертвих. Відповідно, психіатричні заклади. Відповідно, в'язниці. Тобто дуже інші простори в міському просторі, які мають власні правила і власну логіку. Вони втілюють свого роду водночас інколи і утопію, і антиутопію. Якщо ми думаємо про карнавал і про звільнення, то це може бути така утопічна візія. Якщо ми думаємо про в'язницю, то це радше антиутопія. Відтак, ці гетеротопії, вони кидають виклик тим розрізненням. Власне, це Фуко в цьому випадку показує нам приклад структурного підходу. Тобто розрізнення у місті і в який спосіб вони функціонують, в який спосіб вони виражаються через наші практики. Інші поняття, які можуть бути нам корисні для мислення про простір міста, це поняття місця і немісця. Місце – це щось дуже конкретне, щось, що має певне значення, певну роль, певні функції. Немісце – це поняття антрополога Марка Оже, і він його використав для окреслення так званих просторів супермодерності, аеропортів, супермаркетів, розв'язок транспортних. Тобто тих локацій, які можуть бути тут і водночас ніде. Вони всюди однакові. Подумайте про великі мережі готелів, де ти знаходишся ніби в цьому готелі,
але ти можеш бути в тому самому готелі в будь-якому місті світу. Або про мережі кав'ярень, про Макдональдс, врешті-решт. Про ці мережеві заклади, які створені бути всюди однаковими. І, власне, про такі місця говорить, не місця, говорить Марк Оже. Як багато у ваших місцях є місць того, що є для нас важливим, того, що має значення, того, що згідно з ідеями проєкту «За публічні простори» є водночас доступним, водночас активним соціально, водночас приємним для перебування, водночас таким, яке провокує взаємодію. І скільки є тих місць, які, в принципі, є не місця? І чому саме так? Чому ми дозволяємо появу немісць в наших містах? І як ми можемо перетворити ці немісця у місця? Тут чудовим прикладом може бути простір заправки, який починався як транзитивний простір і згодом почав наповнюватися дуже різними функціями. І як багато заправок зараз брендують себе як місця, де ви хочете залишатися, де ви можете перекусити, поспілкуватися, випити кави. Як місце, яке провокує якісь спогади, провокує якісь дії, інші, ніж приїхав і поїхав. Власне, я пропоную вам розглянути цю діаграму детальніше, діаграму про те, що робить успішне місце, велике місце, цікаве місце від проєкту «За публічні простори», яке є дуже класним інструментом для вимірювання. Ви можете подивитися і використати його просто як такі чекбоксики. Тобто, що є в цього місця і чому воно є більше активним, чому воно запускає якісь взаємодії. Власне, останньою темою, яку я згадаю коротко в цій лекції, це міський простір як арена для протесту. Ми розуміємо, що саме тут зустрічаються різні люди. Саме тут вони об'єднуються задля того, щоб висловити своє бачення кращого майбутнього. Дуже багато революцій є саме міськими революціями. Починаючи від Великої Французької у XVIII столітті і продовжуючи всі ці історії про міські революції. Знову ж таки, згадаємо Францію і 1968. Згадаємо арабську весну. І згідно з ідеєю Наталки Гуменюк, Майдан Тахрір. Тобто всі ці протести, які є локалізовані в конкретних міських просторах. Врешті-решт, приклад України є дуже показовим. Скільки міських революцій ми пережили за останні 30 років? Це і революція на граніті, це і помаранчева революція, це і мовний, податковий Майдан. Врешті, Євромайдан і Революція Гідності. Всі ці протести були втілені у місті. Всі ці протести стали можливі за рахунок того, що люди об'єдналися у міському просторі і перетворилися з уявної спільноти, згідно з ідеями Бенедикта Андерсона, в спільноту реальну, в спільноту, в якій ми бачимо одне одного. І ми розуміємо, що ми є не самотні, що є дуже багато інших людей, які готові так само, як і ми, вийти за те, що є для них важливим. Відповідно, місто і міський простір створює нам цю можливість. Власне, його площі, його вулиці є тими просторами, де ми разом можемо заявляти своє прагнення на спільне майбутнє, яке є, можливо, іншим, ніж те, що нам пропонується політичними партіями чи рішеннями адміністративними. І наостанок цитата від Катерини Ботанової про місто як спільне. Що творення публічних просторів сьогодні вимагає від нас іншої архітектури спільного. Будь це спільні потреби, спільна дія, спільні інтереси чи спільне благо. Публічний простір міста – це є те місце, де ми можемо витворити нове уявлення спільного. Спільного, де буде і моє власне, і теж щось, що є власним для інших людей. Де ми разом можемо негоціювати щодо того, яке майбутнє втілювати і що є для нас важливим. Які цінності промовляє до нас місто. Домашнє завдання. Цього разу воно буде простим. Звичайно, я могла б запропонувати вам вийти і попротестувати у місті. Однак, давайте цього разу ми не будемо виходити з дому, а займемося інтернет-пошуком. Будь ласка, запитайте у вашого пошуковика,
львів'яни, одесити, миргородці, в залежності від того, в якому місті ви живете, протестують. І подивіться, проти чого протестували мешканці і мешканки вашого міста. Подивіться останні, 5-7 позицій у результатів пошуку. Що це були за протести? Що змусило мешканців і мешканок вашого міста вийти на вулиці для того, щоб заявити чи своє невдоволення, чи своє прагнення, виступити за щось чи проти чогось? Подумайте про те, яка була реакція, яким був результат цього протесту. Саме зараз, коли я читаю цю лекцію, у Києві відбувається протест на захист павільйону «Квіти України». Це теж історія про цінності. Це історія про спільне. І книга, яку я пропоную вам як читання для натхнення сьогодні, це «Незадоволення або задоволення публічними просторами», не у дужках, яка вийшла у Києві завдяки підтримці фонду Гайріха Бьойля в рамках серії «Урбаністичні студії» у 2016 році за редакцією Світлани Шліпченко і Ігоря Тищенка. І, власне, цитату із вступу Світлани Шліпченко я пропоную вам для міркування. Дехто може зауважити, що втрата публічними просторами своєї традиційної форми чи традиційного просторового досвіду, сприйняття, переживання і перебування неодмінно призведе до втрати ними їхньої ключової ролі у вибудованні ідентичності мешканців міста, структур належності до міської спільноти, цивільної ідентичності і навіть руйнування сенсу традиційної урбанності. Утім, перефразовуючи Марка Твена, скажу, що чутки про смерть публічних просторів трохи перебільшені. Чи справді смерть публічних просторів є перебільшеною? І чи справді ми можемо заявити про спільне право на місто? Це питання теж і до вас. А наступна розмова в рамках нашого курсу буде про те, як ми дивимося на місто, про різні способи його зображень. Побачимось!